Дитячий садок номер 2 «Берізка» зараз називають зразковим, а щорік тому стан цього закладу залишав бажати кращого. Стіни були потріскані, дах протікав. Буквально за якийсь рік ДНЗ став як новий. Оновилося повністю перекрито дах. Він потребував ремонту, це було одне з важливих завдань, і фасад. Фасад був потрісканий. Зараз у закладі виховують більше 150 дітей, діють тут 5 груп. У січні садочок відсвяткував свою 55-ту річницю, та попри свій поважний вік виглядає він ідеально. Нове життя ДНЗ отримав завдяки співпраці з чеськими партнерами, каже голова Великого Березного. Дитсадок був в жахливому стані. В червні місяці парламент Пардубицького краю схвалив виділення 500 000 крон на співфінансування нашого об'єкту. Загальна кошторисна вартість була 1 850 000 гривень. Роботи почалися після продання тендерів. Та пішли на ДНЗ не тільки європейські кошти. Фінансували об'єкт частково і селищної, районної та обласної ради. Профінансували 500 000 районна рада і майже 500 000 ми. То на самі будівельні роботи, але разом з тим ми більше 500 000 витратили на придбання меблів, столиків, матраців, всього кухонь, всього, що було необхідно дитсадок. Взагалі дитсадок, з дитсадка старого лишилися лише стіни. Це друге нове. Офіційне відкриття тут призначили на середину серпня. Сюди завітає офіційна делегація з Чехії. Під час урочистостей партнери зможуть оцінити якість виконання робіт і цілком можливо захочуть продовжити співробітництво з закарпатським селищем у інших напрямках.